35 років тому у Покровську запрацювала секція дзюдо, і незмінним керівником є Микола Колчин. За три десятки років він виховав чимало іменитих спортсменів. В 9-й школі є у нас центр дзюдо, і в місті Родинське на ФОК працює майстер спорту Близнецов Сергій Валентинович. Відкрили відділення дзюдо на поселку Денасова завода. Тому наші воспитанники, вони продовжують наше діло, начате 35 років назад. И не только в наших городах. Жаль, что многие работают за границей. Это и в Америке, штат Майами, рыбалка Иван. Это и Бобов, Эдуард, штат Вашингтон. Ну, в Испании Ермичук Виктор, ну и другие. Сьогодні секцію дзюдо відвідує більше сотні дітлахів. І аби вони могли досягати високих спортивних результатів, міська влада намагається забезпечувати дзюдоїстів усім необхідним. По дзюдо мы проанализировали ситуацию за последние 5 месяцев, как мы поддерживали управлением, городским советом, развивали этот вид спорта. Я озвучил, что ушло на перевозки наших спортсменов около 130 тысяч и на соревнования около 15 тысяч денег. Ну, мы прекрасно понимаем, где-то чего-то не хватает или чего-то мало. В прошлые годы мы купили татами прекрасно, этого вышло нам около 500 000. Напередодні ж керівництво міста зустрілось із батьками та тренерами, аби обговорити існуючі проблеми та вислухати побажання для подальшої співпраці. Перш за все торкнулись побутових негараздів. Крыши беда не дает тренироваться, особенно детским группам. Это вот сейчас тепло, а дожди идут, все. И в зимнее время нарушается весь тренировочный процесс полностью. Крыша – это у нас стратегическая позиция. Давайте смету посчитаем, только так, сделать профнастилом один раз, сделать и на 50-100 лет забыть. Вот как мы сделали на этом самом, на металлурге, да. Просили батьки і про придбання нового інвентарю, а також звернули увагу на те, що у збірної міста немає єдиної форми. Щоб нашим спортсменам зробили якусь екіпіровку. Тобто Доброполі, коли приїжджають на виїзні соревновання, да, їх видно, ребята заходять, видно тренера, видно команду, все дуже красиво. Тобто у них є і костюми, і нашивки на кімоно. У наших спортсменів цього немає. Займайтесь, підбирайте, дайте. В свою чергу міський голова поділився із батьками своїми планами стосовно підтримки спорту та фізичної культури на поточний рік. Ми плануємо в кредит взяти 20-місний бус, Мерседес, щоб можна було їздити на соревнования. Тому буде проще, навіть коли будуть гроші закінчуватися, бюджетом виділені, проще знайти солярку і десь поїхати. Наступну зустріч представники міської влади запланували провести із тренерами та вихованцями волейбольних секцій.